Ганьба і зрада капець. Та ганьба, капець. А що не ганьба? Я ж я ж і кажу, ганьба. <рес> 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 Привіт вам, безкрайні степи українського всемережя. Ви слухаєте 140-й випуск в містожера. Слово току про здорове споживання в місті. З вами я, Олекса Мельник, з прекрасним хворим голосом та Ігор Солодрай. Привіт, Ігоре, привіт, Олексо. Ну, у тебе такий голос, що його приємно слухати, навіть коли він хворий. Але я би я би поберіг твій голос, тому я пропоную тобі сьогодні бути максимально лаконічним. І це зовсім не через те, що я не хочу монтувати багато. Дякую, Ігоре, за компліменти, але нам з тобою вже нічого не світить, ми одружені. Точно. Я сьогодні заготував інфосалатик з дуже багато складників, і хотів би з вами обговорити чимало. Коротюсіньких темочок. Це мало би бути нескладно, основної теми нема, бо я її забув. От вчора я її придумав разом з дружиною, класно так обговорив і забув. Ну нічого, але ти ж знаєш, завжди є ризик, що малесенька темочка перетвориться на величезну. Завжди, так. завжди, завжди. І коли ми виходимо з тобою записувати подкаст, це завжди, наче рибалка, угу. риболовля. Ми от закидаємо і може витягнемо щось маленьке, а може натрапимо і на толстолобика. Угу. З чого почати? Дофіга всього придумав? Ага. Є у мене знову реклама. У нас ні випуску без реклами неоплачуваної, а цього разу ще й реклама благодійності. Уга. Капець, от зараз, зараз ви попадете, тримайтеся, але не вимикайте. Коломия цього року святкує 780-річчя з першої письмової згадки міста. І з цієї нагоди мої батьки придумали класну тему для благодійності. Ну вони благодійністю займаються уже давно і. Як і належить справжній благодійності, геть невдячно вони вирішили продавати сувенір до 780-річчя Коломиї і всі виручені кошти з продажу сувеніра відправляти в благодійний фонд. У нас тут є такий представник, який їздить багато на фронт. На українсько-російську війну, який допомагає там місцевим людям, і так далі. Ну там і про поранення йдеться, і про постачання щось від волонтерських організацій до бійців, і про допомогу бійцям уже тут, де вони повертаються додому, і тому подібні речі. На ці штуки ніколи не буває достатньо чи забагато грошей, але просто ходити побиратися, теж не дуже там цікаво, приємно тому є сувенір. Цим сувеніром є пам'ятна монета, на якій викорбувано архітектурні пам'ятки Коломиї, і з іншого боку, таке я не знаю, як гравюра на тему історії міста, де зображені чумаки з возами з сіллю, що символізує. Власне, промисел, який існував у Коломиї дуже давно, бо тут навіть дотепер є недалеко від Коломиї копальні солі, і колись чумаків називали не чумаками, а коломийцями, так. бо це люди, які з Коломиї привезли сіль. Ось, е, значить, якби ви хотіли таку монету, от зараз прикиньте собі в голові. Скільки б вона така коштувала, це вона ну виглядає як подвійна порція гривні. Так вона така велика, товста, металева, позолочена. Ну, я оцінював це гривень 500, так, коли батько мені ідею е, пропонував. Але вона коштує 200. Угу. Ну тобто, сувенір 200 гривень. Він загорнутий в красиву пластикову коробочку. Довкола пластикової коробочки є ще картонова обкладинка, флаєр, на якому трохи тексту є. Текст писав я. Цільова аудиторія цієї монети це коломияни, Чи це для на туристів розраховано? Як це працює? Е, коломияни, туристи і колекціонери. Монет. Угу. Ну, прикольно. Цікаво, що треба зробити, щоб викарбувати монету, яку ти хочеш. Ну, є такий, я забув. Ну, є який... такий. Закарпатський монетний двір. Ну, так, є сервіс. Фабрика, яка робить такі сувеніри. Ага. Ось мій батько таку штуку придумав, і от реально. Жодна копійка з цих коштів не йде комусь в кишеню. Ну, тільки за воду за виробництво, правильно? Е, ні. А як? Ні. А вони безкоштовно? Ну, батько, батько сам заплатив а, в цьому і плані. віддав ці монети на збут. Все. Добре, окей, так. от і тепер, коли ви платите, то кожна гривня із цих 200, які ви заплатили за одну монету, йдуть на благодійність. Там історія взагалі така, що була е, дівчина хвора, їй на допомогу збирали кошти і тупо не встигли. Ого. Зібрали кошти, і коли вже потрібна сума була, вона все одно померла. Це печально. Ці кошти, які закумулювали, вони в той же момент пішли іншій людині, яка теж потребувала допомоги. Це все от тут на місці. Є оцей відповідальний капелан, і він прийняв таке рішення. І в принципі, гроші не пропали а були допомогли. Але вони цю ситуацію обговорили з батьками, які там в Ірландії, наприклад, збирають якісь фонди, ходять по людях і закликають їх підтримувати якусь благодійність в Україні. В Україні вони підтримують там сім'ї, які постраждали на майдані, там втратили батька. От і вони вирішили, що треба діяти наперед. Не можна вирішувати проблему, коли вона вже сталася. Потрібно закласти фонд. Ну, власне, тому всякі фонди і створюють. І вони вирішили почати наповнювати цей фонд із продажу цієї монети. Це дрібниця. Але якщо кожен Ну, це прикольна ідея. Та знаєш, тисяча таких ідей по країні і багато грошей у благодійних фондів. Угу. Ну і в це важко повірити, але реально в світі існують абсолютно. Ну, я, я от сидів і крутив, нахер їм це треба? Ну, нащо! Нашо! Ну, Подбайте про себе. Я не знаю, ну, ти... собі краще щось. Ні, мені здається, це досить очевидно. Тобто, знаєш, є оцей такий популярна дуже тема: піраміда Маслоу, здається, значить, маслоу, як його там правильно, угу. що, типу, в людини є ієрархія потреб, і коли твої базові потреби задоволені, з'являються потреби більш абстрактні. Мені здається, конкретно піраміда Маслов була багато разів розкритикована. Я вже точно не пам'ятаю критику, але щось у цьому є, так і якщо ти кажеш подбай про себе, якщо ти почуваєшся так, ніби ти вже подбав про себе, і що в тебе все є, і в тебе все добре, і в тебе життя налагоджене, і в тебе є капітал, який ти просто накопичуєш, тому що в тебе все добре, то цілком природнім насправді є бажання допомогти іншим, в кого так не склалося. Так, ну просто якби процес допомоги іншим, це насправді дуже складний квест, тому що угу. якби, дуже багато варіантів, кому допомогти, і так далі. Він складний у тому, Ігоре, бо я з батьками спостерігаю, що в більшості випадків навіть ті, кому ти допоміг, придумують про тебе потім якусь чорнуху. І таке може Навіщось? бути. так. так. — Розумієш? Це зворотня сторона благодійності. Це завжди невдячна справа. Тебе завжди ображають за те, що ти цим займаєшся. До речі, від цього теж, мабуть, є пояснення, тому що людина не може, ну або з одного боку, не може повірити, що можна бути дійсно альтруїстичним, так а з іншого боку, вона може повірити, що ти альтруїстичний, але тоді це робить її такою ну значно гіршою в її власних очах, тому що вона таке не робить. Mm -hmm. І звісно, і виникає захисна реакція, що не може бути людина просто так альтруїстична. <гум> а батька ще й СБУ переслідувало за допомогу. Терористам фінансово. Та ти щось таке розповідав? А чим закінчилось? Та чи то забрали заяву, чи що. Ну перестали на кордоні постійно його е, зупиняти. Угу. Але переслідували. Це так було смішно, коли він їхав на відкриття пам'ятнику героя Майдану. Оцей пам'ятник він профінансував в Україні. Він їде на відкриття цього пам'ятнику в Україну і його зупиняють, бо підозрюють, що він сюди відправляв гроші на підтримку терористів ЛНР ДНР. <звук> Коротше, повернімось до монети. Це основне, що я хотів сказати. Пост про цю монету буде також у нас на сторінці у містожері і в телеграмі. Я батькам обіцяв, що я підтримую їхню ідею. Звертайтесь до мене особисто. Всі, кому цікаво, я продам. 200 гривень одна штука. У нас є класна новина по вмістожеру. Ми вийшли на нову платформу, і з цим пов'язаний курйоз. Платформа називається «Но -є -вр -є -время? Вре Новое время. Ново -е -время. Но -ове -но -ове -вре время. Новое время. Нове время. новое. Я не знаю, як правильно українською це читати, російською це -время. Так. Направду я не розумію, це якийсь медіахолдинг? Ні, давай спочатку. Це зрада. Ну, я походив, попитав у авторитетних фахівців зі зради, і мені сказали, що це не зрада, але трошки незручно. От авторитетні люди відмовилися публікувати гидують, так? Гидують, так. Ну не гидують, а сказали, що їм ліниво там поститися, бо їм нормально за аудиторією більше їм не треба. Ну ясно, коли тобі на Патреоні заносять тисячу тисячу двісті доларів, то можна впри. В принципі, гидувати, а mm. ми хочемо рости. Коротше, на платформу заходить щось там 10 мільйонів людей. Mm -hmm. Я в місяць чи в день, не знаю. Платформа належить не росіянину, а чеху, і вона, в принципі, проукраїнська та містить український інтерфейс. А, ну і до мене звернулися українською мовою, і мені здалося, що ця людина себе не силувала і не перекладала свої повідомлення mm -hmm. у перекладачі. Тобто, ну ніби як вони лояльні до українства. І наш подкаст опублікували українською, але також переклали і російською. І це так смішно, що ми Чекай-чекай, зба... чекай, подкаст переклали російською. Ні, не подкаст, а опис. Е, а самов... опис фух, Я подумав, ніхто собі. Тобто, як це в цьому є позитив, бо наш опис збагатив російську мову кількома новими словами. І тепер з цієї платформи ми очікуємо, що до нас прийде кілька цікавих людей, але насправді не прийде. Не прийде, бо на цю платформу ми просто публікуємось. І тепер ще й на цій платформі у нас буде якась аудиторія. Тут не бачу, чи є взагалі можливість коментувати випуски. Мені пообіцяли а... раз на місяць надавати статистику. От і все. А як воно працює? Вони просто репостять у себе, чи вони просто, як і всі інші агрегатори, підтягують наші випуски з РСС? Друге. Я їм дав тільки РСС. Вони мені надіслали документ з вимогами, там великий список, але направду все звелося до того, що я мав підписати папірець, в якому я е, зобов'язуюся сам розгрібати все лайно пов'язане із проблемами, які можуть викликати мої випуски. Угу. Ну в принципі, я так і живу, та тут нічого для мене не змінилось. По-друге, вони пообіцяли, що нічого не привласнюватимуть і ніяк не втручатимуться у зміст. І по третє, я їм надав РСС все. Угу. І більше мене нічого не обходить. лише раз на місяць я буду запитувати у них статистику. Ну окей, нормально. В принципі, з точки зору поширення в цьому є сенс, якщо люди користуються цією платформою. Так, у них є зручний додаток в Google Play, App Store. Заходите і там можете власне як подкаст плеєр використовувати. Там уже є щось 80 українських подкастів. Ти ти уявляєш? Є 80 українських подкастів. Уявляю, не знаю, яка кількість із них саме українські, а не російські. Але там є їх багато. Така як ти, як ти побачив, що це саме українське, там якась позначка, чи шну мені так сказала ця працівниця. Сказала, що от нас уже підтримують 80 українських подкастів, і перелічила mm. щось п'ять подкастів, з яких я навіть один слухаю. Mm -hmm. І я такий: о, ці люди не тупі, і ці люди точно не зашкварні. Може, й нам там буде не зашкварно? Ну добре, та й пішли. Значить, нове врємя. время. Ну добре, горло ще не впало в тебе. Розімнулося моє горло, розтопталося. Я ну, ще да, може да, навіть да. сьогодні піду озвучувати, бо замовили нові серії одного українського мультсеріалу, назву якого мені заважає розголошувати NDA. До речі, маю ідею запросити людину, якій не можна щось розказувати по NDA, і попитати її, як їй живеться. Ну давай, це непогана ідея. Я кілька NDA в житті підписував, і це дуже неприємно. Коротше, я продовжую гратися у відьмака 3». на «Nintendo Switch». На Nintendo Switch. Угу. Це моє друге проходження. Я граюся не в сюжет, а граюся в зачистку. Тобто маю на меті повністю спустошити світ від всіх видів завдань, які я зустріну. І всіх знаків питання. Яка велика мета велична, грандіозна. Так, я собі потім подарую щось, напевно, автомобіль, коли це закінчу. Років через 10. Ця бесіда, вона про те, що я відкрив для себе цілий пласт контенту, який я пропустив, коли проходив у відьмака перший раз. І може ви теж пропустили, я вам його зараз порекомендую. Пласт контенту у відьмаку 3. Значить, там є різні категорії завдань: основний сюжет, додаткові завдання. Відьмачі замовлення і відьмачі древності. Ці обладунки, так? Ти шукаєш рецепти і збираєш. Так, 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 шукати рецепти. Я, коли грав перший раз, пішов на одне таке завдання, і мені пишуть: знайдіть шість обладунків школи кота. Ну, я, я приблизно згадую. Добре, я пішов, почав шукати, і це виявилося нудно. Ну, тобто, порожній простір. Порожня будівля, ти її маєш обшукати, щоб знайти оці обладунки. Я звернув увагу на ці завдання уже там в якійсь фінальній частині гри, коли я вже був настільки прокачаний, що ці обладунки були сильно нижчого рівня, ніж я. воно І мені нема сенсу їх робити. Ці обладунки. Uh -huh. Для чого? Ну я розумію. Так, так. Я ж про це. Вона ж там, ти виконуєш ці квести, і вони прокачуються. Обладунки кожної школи, вони апгрейдяться до певного рівня. І відповідно, якщо ти на початку гри не шукав їх, то потім тобі нема сенсу їх збирати. Ну або треба збирати зібрати всі до твого. Ні, рівня. ну тут просто дурнувата система спорядження. Коротше, не про це це погана мотивація виконувати ці завдання заради обладунків. Бо. Насправді, у цих завданнях класні сюжети. Це правда. Просто вони подаються не через персонажів, а через записи і через коментарі Геральта. Це детектив, це натуральний Бетмен. Ти приходиш на локацію, розвідуєш тут щось і дізнаєшся, що там кілька десятиліть тому чи кілька століть тому тут діяв якийсь відьмак. Фахово діяв, і він був втягнутий в якийсь конфлікт, скандал, політичну інтригу. І ти по суті розкопуєш історію як із перших книжок про відьмака, тільки не про Геральта, а про якогось іншого відьмака. Угу. Це класно. Так я вирішив, що буду повертатися до цих завдань, коли у мене доросте рівень. Коли я буду на відповідному рівні персонажа, я буду йти виконувати відповідний рівень відьмачого обладунку. Це рівно те саме, що зробив я, тільки от та ти про мотивацію. кажеш. хоча ці історії мені теж були цікаві. Коли я грав відьмака, так то я зразу звернув увагу на цей тип завдань, і я мені здається, майже всі обладунки, які міг, я шукав. Угу. Але я відьмака, до речі, ж так і не пройшов. Він я зупинився, здається, на моменті, коли ти приносиш карлика в -морхен. Угу. ось і потім якось забив. А потім ми переїхали. Коротше, Чекай, зараз приносиш карлика. Ну не карлика, а цього такого виродка маленького. А якщо пам'ятаєш, був такий. Угу, угу, Пам'ятаю. Ну я так розумію, це вже далеко під кінець гри, але я ж кажу, я так і не закінчив, і зараз відьмак у ну, мене це третя чверть гри. Битви за керморен ще не було, так. Ні, не було. В, в мене зараз Відьмак 3 в цьому короткому списку проходження. Ясно. Ну і от зараз, коли я граю у Відьмака 3, мене основний сюжет гнітить. Він сильно заважає цій грі, бо я хочу грати у Monster Hunter. Розумієш? Ну, але ж це тому, що ти вже пройшов основний сюжет, ти його вже знаєш, він тобі не цікавий. Так, але я ці самі відчуття мав, коли проходив її вперше, Справді? коли для мене все це було повністю новим. Мене мучив основний сюжет, тому що він ніяк не клеїться з відьмачем фахом. Хм. Треба кинути все і рятувати цірі. Ну так про це ж всі книжки. Н ну. Так, але в книжках він не відволікався постійно, він постійно рухався до того. А тут у мене є купа цікавих справ, і вони набагато цікавіші за основний сюжет і багатші. Угу. Ясно. І я хочу, щоб наступна гра у серії: а якщо це де про не гигне після кіберпанку, я хочу, щоб вона була саме Monster Hunter, щоб відьмачі замовлення були основою. Там не потрібен наскрізний сюжет, абсолютно угу. має бути пісочниця. Хіба не було висловлювань, що от не буде більше нового відьмака? Щось таке було? Ні, не було. Не буде більше нових ігор про Геральта. Ага, тобто потенційно може бути гра з, з новим відьмаком. Та я дослівно пам'ятаю, що здається, Кичинський. Ну один із керівників це де проект сказав, що ми більше не повертатимось, не повертатимемося до біографії Геральта. Але до цього світу ми ще повернемось. Uh -huh. Ну і з того моменту вони випустили кілька ігор, не відьмак 3» у всесвіті відьмака. Але я ще чекаю на велику гру. На приквел. було би логічно під серіал Приквел випустити гру приквел, яка би показала відьмачий фах у період розквіту, коли і монстрів було більше. Їх різноманіття було більшим, і відьмаків було більше. І були фахові протистояння всередині цеху, коли школа зі школою конкурувала. Був розвиток школи, коли ти ресурси вкладав у розбудову керморена. Там велетенський пласт всього, що ще можна показати. Так, це правда. Там всесвіт великий. Там навіть не один всесвіт. Там є й наш всесвіт. Ай, спойлер! Аа! Кенсело Лаксу. Так, прирівняйте мене до Мела Гіпсона, зробіть мені приємне. Спостерігаю нездорову тенденцію на Netflix і відписуюся від Megogo. Провів ревізію наших підписок. Нездорову тенденцію. Нездорова тенденція. Ну добре, поясню. Вона полягає в тому, що там вийшов брат 2, де слово бандеровець переклали як Ukrainian Nets щось таке. Щось там таке. -то. Там вийшли Брат 2, вийшов бумер. Коротше, російські фільми, я зрозумів. Починають виходити російські фільми, і це вже тенденція. І це мене лякає, це мені не подобається. Але я виступаю не з тим, щоб забороняти російське, тому що там вистачає гівна і, і без російського, всякого, всякого так, просто треба вміти фільтрувати. Я за те, що ми пасемо задніх. Mm -hmm. Спіймати Кайдаша чомусь не виходить на Нетфлікс, а там є серіали гірші за спіймати Кайдаша, і вони популярніші за спіймати Кайдаша, бо вони вийшли на Нетфлікс, а спіймати Кайдаша не вийшов. Там немає козаки абсолютно брехлива історія. Mm -hmm. А це серіали, якими можна пишатися. Хоча недавно чув е історію про козаки абсолютно брехлива історія. Людині, яка ставила бої у цьому серіалі фехтування. Не виплатили гонорар. Ого. І минуло більше двох Ого. років. І він публічно постав про це в спільноті кіношників. Ганьба і зрада, капець. Та ганьба, капець. А що, не ганьба? Я ж, я ж і кажу, ганьба. <сум> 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 Хотів сказати, що, може, це питання часу, може вони з часом з'являться на Netflix. Там же є деякі українські фільми, хоч і дуже мало. А я, крім. Війна у вогні. Ну, не точно знаю. війна у вогні, але що там. А, так, дійсно. <сі> Більше нічого і нема. Чи зима у вогні, зима у вогні? Ну є слуга народу, но... ну, але це не те, чим я би хотів пишатись. Ну я про те, що вони можуть виходити, так? Просто може ще не догнали, може. Але гірше за Netflix є Megogo. Там ти, коли заходиш у сам сервіс, то на тебе вивалюються якісь свати та інші дегенерати. No. Розумієш, і. Ти, я ж не проти, хай такий контент буде. Є люди, яким це треба, і ці люди навіть адекватні, притомні, і з ними можна їхати в громадському транспорті безпечно. Але я не хочу, щоб я натрапляв на це. Якось можна цьому зарадити. Я розумію, що вам треба продаватись на Росію чи продаватися на відсталу частину України, але можна зробити, щоб мені було комфортно, щоб я не жертвував своїм комфортом задля того, аби у вас була вигода з іншими людьми. Тобто там тим людям весело, а мені ні від цього. І це не йдеться про вікно, яке я там навіть коли зачиняю, то все одно крізь нього лізуть звуки чужих веселощів, куди мене не покликали, і я от злюся. Ні, це інтернет, це сервіс, який налаштовується. Так і я їм писав: То мегого, звернення, народ, дайте фільтр. Можна мені вимкнути всю російську херню? От щоб відгородитись від неї. Ну, не обов'язково такий фільтр, мені здається, було би достатньо, якщо тебе це так турбує. Фільтр по ні, мові. Ні, не Ну, або фільтр по мові, а інший варіант, що як на Ютубі, що ти можеш клікнути, мені не цікаво. І воно приховає і не буде рекомендувати, принаймні. Тобто, якщо ти раптом колись захочеш, не знаю, тебе вдарить блискавкою, і ти захочеш передивитися свати, ти зможеш їх знайти. Але принаймні вони тобі не будуть рекомендуватись. Ось, але це вимагає та, технічного якби, втручання. На Netflix немає такого фільтру, але на Netflix є пошук по мові. Ти можеш написати в пошуку україні угу. і все. І тобі видасть усі фільми і серіали, де є українська мова або вони про Україну. Так на Мегого не можна вбити в пошук українська. Це дивно. Реально він не розуміє, що це таке. Він тільки по назві буде шукати. Це дивно. Це дуже дивно. Це дуже відстало. але ж там багато фільмів з українською доріжкою. В чому проблема додати такий фільтр? Багато на Мегого, а вже ж набагато більше контенту українською мовою аніж на Нетфлікс, але. Я ось зараз подивився, що ми на Мегуго, ну, заходимо дуже рідко, і коли заходимо, то переважно обираємо фільми, які все одно купуємо, тобто ну, беремо напрокат. Угу. То наша нам підписка на Мегого? наша нам кожен місяць годувати цих лінивих айтішників, які не можуть зробити, бодай фільтр по мові? Кляті айтішники, і тут вони. До речі, проклятих айтішників. Я маю певне спостереження, хочу з тобою поділитися. Тобі має сподобатися. Ну, давай. Мені здається, що IT – це вже сформована релігія. Релігія? Та. Е, обґрунтуй. А IT-фахівці це жерці сучасності. Обґрунтуй, чому релігія? Ну, дивися, уяви собі печерну дубу, сидить чувак, об'ївся грибів, і він такий. Курва. А до мене дійшло. Ото як паде дощ. Ото як паде дощ, та це ж воля Божа. А я намісник Бога на землі. А, народ, несіть мені жрачку, бо лихо вам буде. Я вам, я вам таке влаштую з моїм дружбаном Богом, як ви не будете мені жрачку нести. Добре, уявили це. І оце гівно. Цей комікс уявили, далі що. Комікс? Ну, я, я собі малюю це як комікс. Добре, в коміксі ти уявив. Клас. Так, а айтішники це ті самі жерці. Вони опанували стихію, якою є айті-царина, і вони шамани, вони ті, хто знають більше. Ну і через те, що інші люди не розуміють, як влаштовано тут усе і що саме роблять айтішники, ніхто ж не знає, що насправді роблять айтішники. Ну, не айтішники, не знаю. Крім айтішники. Але чекай, Олексу, це ж справедливо про будь-який фах. Так само з лікарями, так само з адвокатами, так само з нормальними сантехніками. Ну тобто, будь-яка професія, в якій для того, щоб бути успішним, треба мати певний набір знань і вмінь. Так, для людини, яка з цим не знайома, це буде здаватися чимось. Мені здається, що у програміста сьогодні більший шанс заволодіти нову жінку. Ніж у хірурга, ну в Україні може так, але це не в останню чергу, тому що вони заробляють добре. Це дуже добре відомий факт, що жінки в привабливості чоловіків дуже високо цінують також його, як би це правильно висловитись. Достаток ну не тільки достаток, ну та та щось таке. Ну достаток, бо саме здатність накопичувати ресурси є визначною для нашого виду. Бо ми не можемо пережити зиму. Ну не могли колись. і нам потрібно забезпечення. І те, що жінки обирають багатих, це не говорить про жінок погано. Саме так, це еволюційна це... необхідність, тому що так, якби багато жінок хочуть мати сім'ю, так це глибоко в них закладено, і через це вони шукають, коли вони шукають партнера, їх приваблюють партнери, які як їм відчувається, можуть їх і їхніх потенційних дітей забезпечити. Зараз, походу, мене тут звинуватять в сексизмі дуже багато людей. Ось, але якби ну це еволюційна реальність, ми такий вид з цим ну, з цим дуже важко щось зробити. Та я думаю, більшість жінок і не проти таке діло. Ну я якраз тут і не засуджую нікого. Я теж. так і було нормально. Це, це ж ну це краще ніж коли обирають за ознакою сили фізичної. Ну от це реально тупо, і це е, принижує наш вид, тому що наш <хи> вид не у фізичній силі полягає, а в розумі, в здатності вигадувати. Є ще цікавий феномен, про який я згадав, і він доречний тут що є ще така, коли жінка дуже віддана в стосунках із якимось там вільним художником, який ніфіга не заробляє. Так? Угу І ну, таке теж часто буває. І питання, типу, чому? І це просто роздуми, звісно, і спекуляції, ніхто, мабуть, на напевно не знає, але така думка, що е їх приваблює потенціал, так? Нереалізований. Тобто Оцей вільний художник в якийсь момент може стати супер успішним. І це, типу, ставка. Ігоре, я коли чую про художників бідних. Ну, я, наприклад, не обов'язково художник, поети там, ютубери. На мене велике враження справи фільм про Модільяні. Найяскравіша ілюстрація на цю тему це Іван Франко. Ану. Це от бідний художник, ну, митець. Бідний митець. Так. Який одружився з небідною жінкою. Ага. І він порав курву. Яку привів додому до живої жінки, бо це його муза? Він спав з іншою жінкою поруч із своєю дружиною. Я зрозумів і писав їй гнівні листи, що та йому не дає грошей. <реш> Слухай, а звідки ці факти? Я просто про таке вперше чую. Це цікавився біографія? Я його листи. Ну так, мене захоплює брудна біографія визнаних людей, тому ага. що це виправдовує певні негативні риси моєї особистості. Так. Але про Франка я читав його листи, і там це все розкривається. Ну і читав його біографію, що от він він був. Такий Він зраджував дружині, причому він це не вважав за зраду, він, це був його творчий процес істинний митець. Він надихався. Та. Е, так от, до, до фахівців, айтішник, до айтішників, жерців, чи як ти там сказав. Угу. Ну, коротше, будь-який фах так працює. І навіть є якась відома фраза, що будь-яка е, достатньо розвинена технологія, її неможливо відрізнити від магії. Угу. Так? Це хтось, хтось із відомих це сказав, не пам'ятаю, хто, на жаль. І якби так і є. Але ти, коли сказав релігія, у мене зразу асоціація з релігійним мисленням, так? Ну, тобто там, що є якісь важливі аксіоми, які не можна порушувати, є якісь е звичаї, ритуали ну, і так, так далі. Перша заповідь: вимкніть і увімкніть, має допомогти. Ну, це емпірична реальність. Це дійсно дуже часто допомагає, на жаль, чи на щастя, не знаю. Ось, але я до того, що. Якась послідовність дій є ритуалом, може тобі збоку здавати, що це якийсь незрозумілий ритуал магічний. Якщо ти не розумієш, що це і для чого. Ну, правильно? Так. Ось. А якщо розумієш, то це вже для тебе не ритуал, а просто правильна послідовність дій для отримання необхідного результату. Ну, якщо ми говоримо про фах якийсь. Хоча, мабуть, релігійні люди, які щиро вірять в існування е, ось, Бога, вони ось. коли роблять ритуали, вони дійсно вірять, що це працює. Ось а священники теж запевняють, що це частина об'єктивної дійсності, а не частина гри чи вигадки. Ну так. що все це існує насправді, і всі ці ритуали вони справді працюють. Вони так вважають, так а от ми не знаємо, чи вони вважають. Різниця в тому, що компетентність певної професії дуже легко визначити по її плодах, чи як сказати? Взяти цитату з біблії, ну але існує ціла метода визначення компетентності священика. Вони до речі, теж. відповідні органи. Ви ж теж створили відповідні органи, які визначають вашу компетентність. Оце, до речі, неправда. Нема органів незалежного зовнішнього оцінювання, нема нема центральних органів, ну принаймні на сьогодні. Ну, тобто, як можна сказати, що от там програміст, який вчився в університеті, він ніби як трохи більше цінується, ніж Програміст, який не вчився, але. В дуже багатьох випадках, принаймні в мене такий досвід. Якщо людина вміє програмувати, що дуже легко перевірити, емпірично давши людині задачу, то це не супер важливо, там, які у неї є дипломи, і... чи освятив її хтось із е, IT-еліти. Ну, тобто, типу, ти можеш робити роботу? роботу? Можеш, ви прийняті, якось так зазвичай це працює. Угу. Ось, так що я не згоден. О. Ясно. IT добре. Це не релігія. Це не релігія, але збоку виглядає, наче айтішники це жерці. Вони ще й часто такі бородаті, пузаті, страшні. Треба пузо відростити, в мене пуза нема. Та та ти не справжній айтішник без пуза. Ну, та то це пивом вирішується, Ігоре. Слухай мене, я тобі розкажу. Я не люблю пиво, а є альтернативи? Цукор, Курва. ну добре. Шоколадки. Останній коротясик на сьогодні. Моя дитина почала цікавитися сексуальністю. Добре, вона про свою статеву належність, про любов. У неї там є хлопчик, з яким вона дружить. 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 Коротше, почала вона питати, що таке лесбійки, хто такі геї, все таке. Виявилося, що труднощі в спілкуванні з дитиною. На цю тему вони полягають виключно у твоїх комплексах, твоїй там невпевненості, нерішучості чи некомпетентності. Коли тобі незручно у спілкуванні з дитиною, найчастіше ти просто тупий або неосвічений і не можеш. Е, ні, я тільки про себе кажу, не про тебе, наш слухачу чи слухачко, а про себе. Бо коли я не можу дитині відповісти на якесь просте запитання. Здавалося, я це все життя знав, а я не можу дати просте визначення, ну, Олексо, Дивись, тут же ж є проблема. Типу, дитина, особливо поки вона ще мала, просто у неї набір концепцій, якими вона може оперувати, дуже обмежений. Так, і тобі треба якось орієнтуватися на те, що вона вже знає, коли ти пояснюєш угу. щось нове. Угу. І якщо те про що вона за визначення має бути простим. Так, так я, я до того, що якщо те про що вона тебе запитує, воно надто складне для того, щоб ти міг там трьома реченнями їй пояснити, користуючись тими концепціями, які вона вже знає. Є сенс певний це спрощувати, знаєш, чи, чи або якось угу. не знаю, переформулювати або почекати. Ну, наприклад, хто такі лесбійки? Що тут складного? Це жінки, які люблять жінок. Все Все просто Що так. тут що це пояснювати? Тут просто не, не так. так. але вона мене спитала, що таке гетеросексуали. Ну це чоловіки, які люблять жінок. І Жінки, які люблять чоловіків, все ж Добре, просто так само. Е, хто точніше, вона запитала, хто такі гетеросексуалісти? Нема таких такого. І слова. І мене, мене це обурило, бо як та ну це ж не діяльність, гетеросексуалізм і не хвороба. А потім я згадав, що я часто кажу гомосексуаліст, і це звучить як якийсь маніяк, розумієш? А це риса людини, а не е, її вибір, так? Ну так те саме з гетеросексуальністю, правильно? Ну, якщо просто, то так, гетеросексуальність у сучасному розумінні це схильність обирати собі в партнера людину протилежної статі. Так ну я кажу, це як ми з мамою. Чоловік любить жінку, жінка любить чоловіка. Це гетеросексуали. Ну no. але я поліз у Вікіпедію, бо я трошки застряг. Бо ніби як no. з лесбійками і гомосексуалами зрозуміло, а з гетеросексуалами я завис. Я поліз у Вікіпедію і дослідив, що слово складається з двох слів: це гетерос, грецьке слово, яке означає партнер, і сексуалус, що означає стать. Так, статевий партнер означає по суті. Так, статевий партнер. Де в цьому місці вказано, що це слово вказує на ти обираєш собі в пари людину протилежної статі. Розумієш, це правило таке. Так, я зрозумів. Твоє здивування. Ну, типу. Ні, ні це етимологічне відкриття. Так, це ж етимологія. Ну тобто, коли люди зараз це говорять, вони його вживають в дуже конкретному значенні, так? І те, що воно походить від, саме від таких слів, це якби не змінює сучасне значення. А вже ж, а вже ж, у нас є узвичайне значення слова, і слова самі по собі змісту не мають. Зміст вкладають люди і контекст. Так. Але ну, просто вдумайтеся, саму гетеросексуальність як явище, сам термін вигадали на означення відхилення, коли досліджували те, що людина має надлишок уваги до партнера. Mm, це цікаво. Ось, і гетеросексуальність вважали сексуальним збоченням, відхиленням. Mm -hmm. Поцікавтеся, будь ласка, це дуже цікава історія. І лише от зараз гетеросексуальність вважається нормою, але я задумався, що а може гетеросексуалами в такому разі, якщо Чекай, чекай. Тобто зараз не гетеросексуальність... Оцей розлад, який називався гетеросексуальність, так він напевно ще й сьогодні існує. Він просто Ні. зараз його вже так випадку. Ні, не називають. то не є розлад. Не розумію ну, це був період, коли наука часто плутала упередження і науковий досвід, розумієш? Ну як і сьогодні, і там по суті це вони високе лібіду засуджували. А, ну добре. Ну тобто, гет те, що називалося гетеросексуальність, засуджувалося як надто активна сексуальність. Щось такі. так, так, але це зараз okay. патологією не вважається. Очевидно. Е, ну, і я просто подумав, що словом гетеросексуал, якщо розібратися в його походженні з грецької і латинської мови, ним можна називати будь-яких людей, які прагнуть утворювати пари. Незалежно від того, якої статі партнери у цих парах. Ну якщо користуватися цими значеннями, то так можна, але скоріш за все, тебе ніхто не зрозуміє. Ні, просто тут можна продовжувати вервечку роздумів, бо ми говоримо про сімейні цінності. Так, і сімейна цінність полягає в утворенні пари, в утворенні міцних соціальних комірок. В яких підтримуються постійні стосунки, в яких дітям показують, як люди е, мають взаємини. Так. А стать тут не є визначником взагалі, бо приклад взаємин можна показувати між чоловіком і чоловіком як дружба. Так, не обов'язково тобі показувати гомосексуальні стосунки, а можна показувати приклад дружби. І показувати, як відбуваються ці взаємини. Що може, цінність полягає не в виборі партнера за якоюсь ознакою, а в тому, що ти можеш прожити з партнером. Розумієш? Mm. Я не дуже розумію насправді до чого ти ведеш. Типу, ну окей. <ст uk> ну в чому відкриття? Я щось не можу зловити. В тому, що в слові гетеросексуальність немає нічого стать. Так, ну от, от я я про це твоє останнє речення про те, що. Гетеросексуальність це про утворення пар, а пари можна утворювати. Ну, утворення пар має мало спільного зі статтю, так ага. тому що, наприклад, хлопці, друзі, це теж якби пара. Угу. Хоча тут теж пара, це ж взагалі мат... Це ж математика. Ні, ну це це вже це в інший напрямок уже міркування. Я, от про те, що коли ми перестанемо боятися гомосексуалів, які складають. Там щось від 2 до 10% в певних групах. Ой, там дуже різні оцінки, але їх не дуже багато. Ну тобто вони страшенно так. величезна, страшенно незначна меншина, так. яка ну, ніяк не може вплинути на демографію. Абсолютно. От якби просто вони стали панівною ланкою в суспільстві, якби їм віддати всю владу, ніяк би вони не вплинули на популяцію. Ну, ти трохи перебільшуєш, напевно, ніяк не вплинули, ну не знаю. Ти маєш на увазі, що немає загрози знищенню виду, так? Чи щось таке? Mm -hmm. Немає, немає загрози знищенню <хи> виду. Немає, e, так, немає, згоден. Тому не треба боятись. А моя дитина, до речі, теж це наступне, коли я їй пояснив, жінки люблять жінок, а як же ж вони розмножуються? Ну, ну дуже логічне запитання. І Як? Mm -hmm. Я зрадів, що вона. Я кажу, ну вони так само, як і всі інші люди, розмножуються. Сама сім'я ніяк не впливає на це. В сім'ї не про розмноження, а про виховання і про повагу, про терпіння, і про допомогу. Переходимо до рубрики Радимо спожити. Я вчора закінчив проходити Mass Effect 2. А ти хіба не про нього розказував? Ти про перший розказував. Я розказував про видання Mass Effect Legendary Edition, mm -hmm. але це багато часу, і я пройшов усі квести в другій частині. В першій частині я пропустив усі, які не є сюжетними, mm -hmm. а от в другій я пройшов усі. Okay. І це було прекрасно. Але я подивився повний метр анімацію Mass Effect з Губа Парагону. І от зараз про цей е, фільм хочу розповісти. Його історія така, що йому десь 10 років. Він виходив приблизно під вихід третьої частини Mass Effect, і він є приквелом третьої частини. Він... Його події відбуваються десь між другою та третьою. І ми його озвучили українською мовою, зробили йому повний дубляж. Ого. А ми це хто? Не за кадрове озвучення. А от я... ми це портал Play.ua на той момент. Ого. Ми зробили цьому мультфільму повний український дубляж на купу голосів. Я не пам'ятаю, скільки нас там голосів було. Ну, нацять. більше десяти. Круто. І коли я локалізував, а я там і озвучував Крогана, ще кількох персонажів, коли я локалізував, я нічого не знав про Mass Effect. У нас у команді Play тоді був один палкий фанат. Мас-Ефекту, і він це штовхав, і він використовував наш ресурс для втілення таких своїх фантазій. Зараз я фанат мас Effect, і я подивився цей мульт через 10 років після того, як я його локалізував. І, ну, по-перше, я пройшов велетенський шлях розвитку. Я зараз працюю набагато краще, але там є такі місця, де дружина: Вау, от зараз би ти так точно не видав. І я сидів під час перегляду цього мульта. І повторював за персонажами, щоб пересвідчитись, а я ще так можу. <ріст> Тільки тоді я це озвучив там за короткий проміжок, і, і там, там є дуже важкі персонажі для озвучення. Сьогодні я би брав більше перерв. Ну, Олексо, це унікальний досвід для тебе. Ніхто крім тебе не може це пережити. Так, я вам не ну я можу вам рекомендувати починати озвучку. А, окей. Таке переж... Ну, Тобто, все, що можу, я можуть усі. Я не супермен. Ну так, людині для цього треба, якби набратися досвіду в озвучці, озвучити щось, а потім через декілька років це подивитись, так? Угу, mm -hmm, Так, але є що сказати і про сам мульт. Він класний, там вбивають дітей. Він безкомпромісно жорстокий. Він показує світ Mass Effect таким, яким він змальований у відеоіграх. В нього трошки кепська анімація, бракує кадрів. Відчувається, що вони поспішали з намалюванням і не встигли детально промалювати. Але сценарій на доволі високому рівні. Це історія про те, як група. Десантників чи як їх назвати, висаджуються на планету, яку обсіли кроганські нападники, відбивають напад і оселяються в колонії людей, живуть там якийсь час. А потім в другій сюжетній арці прилітають колектори. Це головна загроза другої частини гри Mass Effect. І вони власне з цими колекторами розбираються. Я не знаю, як колектор буде та нормальне слово. Ну це типу англіканізм. Ну в але... Україні колектори це ці такі придурки, які дзвонять на телефон. А ви знаєте, що ваш родич гроші позичив і не віддає. От ну це очевидно від слова колект збирати це збирачі, так так. Ну от а вони збирають живих людей, викрадають їх угу. для своїх темних справульок. Е, і от вони прилетіли на цю колонію. В другій частині сюжет крутиться довкола того, що вони викрадали цілі колонії. В один день так висаджуються, всіх позбавляють притомності і вивозять. І тут от на таку колонію напав такий же корабель колекторів, і головні герої дають їм відсіч. От і це історія про цю відсіч. Однак, як і належить серії Mass Effect, головний герой приносить багато що в жертву для своєї місії. Там дуже сильна драма. Там говориться про вибір, як і в Mass Effect і. першому та другому, тебе ставлять перед дуже складним вибором. Це нестерпно. Uh -huh. е, є де поплакати, і от е, я не, не дивився, і мені було нецікаво, коли ми локалізували його. Ні, я його подивився після локалізації. Я його дивився кілька разів, тому що коли я. Працював над перекладом, над редагуванням, коли дружина моя розписувала ролі всім учасникам. То багато разів пропускався цей фільм через мене, але він мене ніяк не зачепив. Тобто, абсолютно точно, це мульт для тих, хто в темі сюжету Mass Effect. ясно. І це чудове доповнення до серії. Раджу подивитись. Подивився на Netflix новий фільм, який буквально на днях чи там на тижнях вийшов, називається Fatherhood. Тобто батьківство. І це побутова драма, цілком побутова ніякої фантастики, ніяких жахів, ніякого трилерства, тобто, це про сімейні стосунки. Це історія про те, як у чоловіка трагічно гине дружина після родів невдовзі, і він залишається один виховувати доньку. І це в контексті того, що дуже багато його близьких, його батьки, батьки його дружини, його друзі. Вони всі не вірять, що він здатен з цим впоратися. І якби він сам сумнівається, чи дійсно він зможе сам з цим впоратися, так виховувати, немовля, одному чоловікові без дружини. І це дуже такий чуттєвий фільм, очевидно, через цю тему. Звісно, він, мабуть, буде цікавіший людям, які є батьками, або збираються бути батьками. Мене... Мене як батька, якого не раз залишали наодинці з дитиною, і при якому дитина при цьому ні травмувалася, ні вмерла, ображає, коли б смоктують проблему з пальця uhm... в тому, щоб бути самотнім батьком чи самотньою мамою, є труднощі, але це не є щось надзвичайне чи неможливе. Я не згоден, що це як сказати. Я не можу сказати, що це неможливо чи надзвичайно, але це точно дуже дуже складно. І причина для цього насправді дуже проста. Дві людини це в два рази більше людей, ніж одна. Ну well, так. So. <laughs> все дуже so. просто. А маленька дитина, особливо немовля, воно потребує цілодобового догляду, по суті. Mm -hmm. і, ну, і все. Тобто, на цьому вся складність, так? Ну, тобто, сказати, що це трішки складніше ніж виховувати дитину парою, це неправильно, тому що це значно складніше. Але дійсно це не неможливо. Ну і в цьому фільмі, звичайно, це теж розкривається, що це не неможливо. Мені фільм в цілому сподобався. Він цікавий там в основному про сімейні стосунки, всілякі такі побутові речі. Ну нам показують частково, як люди справляються з трагедією, як цей чоловік. Ну тобто через те, що в нього загинула дружина, він очевидно гіперчутливий до будь-якої загрози, яка може потенційно спіткати його доньку. Це якби дуже логічно, і в цьому фільмі нам це дають побачити. Ну, та там немає як таких сюжетних поворотів. Так, ну якщо не рахувати, може якихось дрібниць, типу, як знаєш, у фільмах буває він в останній момент з аеропорту вирішує повернутися кудись, тому що він щось зрозумів. Знаєш, ось отаке є. Але це не пригоди, це побутовий фільм. Угу. Ось мені він сподобався. Якщо ви відчуваєте, що вам таке може бути цікаво, то я рекомендую. Батьківство на Netflix. Добре, а я порекомендую дитинство. Ми сходили з дітьми і ще там сім'єю сестри на мультик Лука, і це історія про ваше літо, або це тестостеронова версія русалоньки. О. У всесвіті цього мультика існують підводні люди, русалки такі. Ну вони чотири кінцівочні, але у них є хвіст. Ці люди живуть під водою недалеко від берега людського міста. Вони бояться людей, називають їх сухомонстрами. Але підлітки цих людей марять про те, щоб вийти на поверхню і подивитися, що там. І от один з таких хлопчиків, Лука, вилазить якось на поверхню, знайомиться там з іншим хлопчиком, який вже тривалий час ошивається на поверхні. І разом вони намагаються інтегруватися в прибережне італійське містечко. Особливістю цих е, рибу людей є те, що коли вони опиняються на суші, вони стають нічим, ну вони стають такими самими, як звичайні люди. Хм, цікавий хід. Так, так. ну це сильно спрощує сценарій, вони магічним чином відразу перетворюються на одягнутих водях хлопчиків. Окей. Okay. Прийнято. Ось, ну, це така умовність, ми її приймаємо. Насправді це мультик про прийняття інших. Чи за расовою ознаковою, чи за гендерною, чи за статевою, чи за. які там ще бувають. Коротше, не, не, не має значення. Це історія про прийняття інших, про страх перед іншими, перед чужинцями, чи, ну, знову я зараз буду перелічувати. Але не тільки от, оця пропаганда прийняття. Тут присутня хороша пропаганда, приємна, не травматична. Тут існує історія про те, як невинність твоя дитяча зустрічається із дорослістю, як ти дорослішаєш, як ти проживаєш одне літо, яке робить тебе іншим. І за це літо ти стаєш зовсім іншою людиною, яка готова рухатися в нове життя. І цьому сприяють твої близькі. Які в тебе вірять, які тобі допомагають, і які тебе надихають. Це добра історія. Це дуже добра історія. І це Піксар. Ну тобто, все. <свистець> ну на... вибачте, вибачте, що я марную час Ігоря. Треба було сказати, що Лука це новий мультик Піксар. Все, це достатній опис, щоб <свистець> йти точно. дивитися. Тут є момент, коли ти починаєш плакати. Ну просто ти не можеш тримати сльози, тебе переповнюють емоції, і ти такий, ну все добре. Тут минає хвилина, і поверх того, що ти щойно пережив, навертають ще більше того самого. А потім ще більше. І ти розумієш, і, і це триває аж до фіналу. Від моменту, коли ти перший раз заплакав у цьому мультику, і аж до фіналу ти не можеш нормально витримувати те, що з тобою роблять. А в кінці там просто, там просто знаєш, канонада емоцій. Тебе розносить, розкавалькує тобі серце. Тим, що там відбувається, при тому, що це залишається мультик про одне літо двох друзів. Пацанів, Тайлер Андерсон у своєму огляді порівняв це із тореадорами з Васюківки і цілком справедливо висловив співчуття людям, які ще не читали тореадорів з Васюківки Всеволода Нестайка. Таким як мені, грандіозний твір. Я почав читати зараз донці. То велич, неймовірна річ. Коротше, ідіть, дивіться луку, доки ще йде. Він ще ось, хоча, коли вийде випуск, вже буде більше тижня, як він йде, але я впевнений, вище встигнете. А, і там неймовірна фотореалістична графіка оточення і води. Угу. Я, я такого, здається, в мультиках ще не бачив. Або це відео відзняте, не знаю. І наостанок, одним реченням, все, бо Ігор буде сваритись. Я раджу вірити. У новий Dead Space. Спейс. Mm, я щось чую. 22 липня буде захід EA Play Live. це альтернатива участі в e 3 Так. І на цьому заході обіцяють показати у нову гру в улюбленій фанами серії. Це дослівно цитата самої Electronic Arts. А, також існує кілька чуток і натяків, які е, говорять про. Ну, Ми знаємо, що і Еймотів, яка раніше працювала над е, серією Dead Space, працює над новою грою в уже наявній серії ігор. Але це не зоряні війни. Ось. І ну, ми хочемо вірити, що це Dead Space. І ще один редактор одного ігрового видання сказав, що він бачив, над чим там працюють, і ми побачимо, що це за гра 22 липня, якщо не дед. Ну в його реченні це звучало, якщо не повмираємо. Він застосував слово dead. Хетро, хетро, гра слів, так гарно. Ось і. Ха-ха-ха, я дуже хочу, щоб це був Dead Space. Мені буде досить навіть не ремастера, тому що ця гра не застаріла графічно. Вона прекрасно досі виглядає. Недавно проходив на комп'ютері, ще коли я був пек. А скільки їх три? Їх є три, є мобільна, є гра для Wii. Яку можна проходити на PlayStation 3. Ну, те, коли зараз говорив про графіку, ти говорив, мабуть, про останній, третій. Ну, перший, другий, третій. от, Вони нормально виглядають. Просто там немає природи, немає відкритого світу, немає що особливо показувати. Там ну, інтер'єри космічного корабля. Це графічно легко зобразити. Угу. Коротше, новий Dead Space буде достатньо просто випустити на сучасних платформах і все, без поліпшення. А якщо там ще й будуть поліпшення, то Супер! А якщо це ще й нова гра з новим сюжетом? Воу. Wow. Заткайтеся і візьміть мої гроші. Так раджу вірити. Візьміть мою пристрасть і нехай вона палає у вас. Нехай вона живить ваше життя, як мене вона живить дожити до 22 липня. А тоді все стане зрозуміло. Ну а на цьому все. Дякую, Ігоре, що ти сьогодні зміг почати раніше, і що на цілих сім хвилин довше поговорити ніж ми планували. Уже вісім. Е, ну ти раніше почав запис. так що там, якщо вирізати, то буде година і п'ять хвилин, я певен. Десь так буде так. З вами були Ігор Солодрай та Олександ. Ви слухали 140-й випуск в місто Жара словотоку про здорове споживання в місті. Побачимося за тиждень, чи то почуємося. За підтримку дякуємо патронам з Патреон. Якби ви собі хотіли підтримати нас, то посилання в описі під випуском. Па-па. Па-па. Я не знаю, чи я взагалі потягну випуск, бо я сів говорити і все гірше і гірше мені. Е, дуже хворію. А чим ти хворієш? Е, Застуда. А... Точно не корона, запах є, хоч уже закладення носа було. Температура минула, шмарки минули, але лишилася ангіна. Дуже болить горло. Неприємно тобі ще й балакати. Та -та. Неприємно то може Та. давай коротше й озвучувати. Давай тоді коротенький випуск зробимо цього разу. Нічого страшного. Якщо давай, буде. а в мене ще зараз поліклініка, там довідку треба робити для дитини. Супер, давай. У нас буде коротчасицький випуск. Ні, Давай ми будемо так, як, як виходить. Так і будемо писати. Я відмовився сьогодні від ігрової сесії. На годину змістили графік, так що все одно маємо годину. От, ну, і давай, тако. якщо ти відчуватимеш, що тобі важко, то зупинимося, добре? Та в мене тут є препарати, я, я хочу я протягну. твоє горло берегти, Олексо. Твоє горло дуже цінне для нашого проєкту. Добре, добре. Я можу все, я батько дівчинки в українському патріархальному суспільстві. Я можу все. Це зробило мене всесильним. Олексо, я пропоную. Я пораджу ще фільм і все. Ну, і ще одненький можна. Ну, можна. Ну, Блін. Ну вже просто 57 хвилин, бачиш? Ну добре, добре. Я бачу цей горло, яке болить, тобі взагалі не заважає. Ага. Кровити почало. Бляха.